Легендарний курортний острів Балі спорожнів. Перед Різдвом поніжитися на сонце, туди приїжджають тисячі людей з усього світу, а тамтешні готелі та ресторани в цей період збирають чималі прибутки. Та цьогоріч туристичний сезон зірвався через виверження вулкана. Як миряться із наслідками місцеві бізнесмени? Про це далі в сюжеті. Американець Кайл у відпустку приїхав на Балі. Попри виверження вулкана, хлопець планує насолодитися всіма принадами райського острова. Каже, йому не страшно. Ні-ні, я навіть захоплений. Це так цікаво, я ніколи раніше такого не бачив. Отож, поки тут безпечно, мені весело. Утім, таких сміливців, як Кайл, нині на Балі одиниці. Напередодні жвавого різдвяного сезону один із найвідвідуваніших світових курортів спорожнів. Усе через вулкан Агунг, який прокинувся тиждень тому. Він вивергає кілометрові стовпи диму та хмари пилу. Місцева влада евакуювала від підніжжя гори 43 тисячі людей, майже половину населення острова. Запровадила надзвичайний стан і тимчасово закрила міжнародний аеропорт. Туристичний бізнес зазнав удару. За період виверження Агунга кількість гостей скасували резервування номерів. Але ситуація ще більше погіршилася, коли закрили аеропорт. Тоді від поїздок відмовилися 90% відвідувачів, які мали сюди приїхати. Наразі летовище вже відновило роботу, та через тижневі затримки на острів не потрапили тисячі туристів. Місцеві ресторатори та продавці скаржаться, зазнали чималих збитків. Зазвичай у цей період ми заробляємо до 150 тисяч доларів за день, а нині 14-22 тисячі, і це максимум. Раніше за оренду дошок для серфінгу ми брали приблизно 70 доларів, але зараз, якщо ми заробимо навіть половину, це вже дуже добре. Попри це, балійці налаштовані оптимістично. Кажуть, острів – легенда туризму, і економіка тут стабільна. Тому відпочивальники повернуться зовсім скоро. А поки що на Балі надзвичайний стан. За прогнозами експертів, безпечніше стане вже за тиждень. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».